Орден «Сила милосердя» для сумських лікарів. Таку відзнаку для медиків попросило у Всеукраїнського об'єднання «Країна» представники спілки ветеранів АТО. За погодження організації нагороди вручили начмеди Сумського обласного клінічного госпіталю ветеранів війни Тетяні Скоробагатій і обласного невролога Володимира Джепу. Вони завжди піклуються про своїх хлопців, про своїх побратимів. У нас особливий підход – це наше милосердя, наше таке чуйне ставлення до пацієнтів. У нас колектив такий навчений. В основному звертаються бійці після травм черепно-мозкових, травм периферичної нервової системи. Плюс в них має місце ще функціональні розлади, тому що вони постійно знаходяться під емоційним навантаженням. Тому до них треба свій і особливий підхід. Є лікарі, які відносяться по-різному. Ми теж різні. Ми не ідеальні. Ми теж зануди. У нас є зломи психічні. Тобто, звичайні люди. Тому вибрали шляхом обговорення нагородити саме цих людей. Нагороди організації «Країна» мають загальну назву «Знаки народної пошани» і входять до відкритої нагородної системи, що дає можливість самостійно визначити та нагородити людину за героїчний вчинок, досягнення або добру справу.